Понад 60 питань розглядатимуть франківські депутати у п'ятницю на другому пленарному засіданні обласної ради. Зокрема, ділитимуть 30 мільйонів бюджету розвитку на цей рік. А також мають призначити директорів, заслухають звіти та приймуть ряд цільових програм. Порядок денний обранці обговорили та затвердили під час президії облради. Оксана Гуменяк далі. На першому пленарному засіданні замість запланованих 44 запитань розглянули 21. Відтак, другі розпочнуть із тих, які залишилися. Загалом у п'ятницю на порядку денному обранців понад 60 питань. В тому порядку, як вони стояли у першому засіданні, вони будуть розглядатися на другому засіданні. Це перший блок питань. Другий блок питань – це ті питання, які були заплановані до розгляду на другому засіданні. Найважливіший з них – бюджетні питання. Перше питання – це пооб'єктний розподіл бюджету розвитку. І друге питання – так само пооб'єктний розподіл екологічного фонду. 30 мільйонів бюджету розвитку розподілять із урахуванням усіх пропозицій депутатів, аби охопити усі райони області, запевнив голова облради Олександр Сич. І політичних квот щодо виділення коштів немає. Ретельно опрацьовувались питання депутатами обласної ради, ретельно обговорювалися питання в районах. В тому числі, пане голово, про те, що ви говорите, зокрема, я виїжджав разом з групою керівництва обласної ради в Долинський район, тобто про ніякий квотний якийсь розподіл коштів не може вестися мова. А ще депутати мають призначити ряд директорів, зокрема, нашого обласного телебачення «Галичина», Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Івано-Франківськ облагроліс», директора обласного комунпідприємства «Дністровський каньйон» імені Сергія Дідича та головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Також приймуть ряд цільових програм. Заплановано перейменування сіл у Косівському, Богородчанському та Коломийському районах. А ще затверджуватимуть статути навчальних закладів області та обговорять погодження надання дозволів на видобуток мінеральних та питних підземних вод на території Прикарпаття.